У Дніпрі моторошна пожежа забрала життя однорічної дівчинки. Лихо сталося вранці четверга в одному з приватних будинків. Вже відомо, вмить займання дитина була вдома сама, адже в родині ще двоє дітей – хлопці 2,5 та 4 років. Саме їх мама повела в дитячий садок. Сподівалася повернутися, поки малеча спить. Із сумом надзвичайники кажуть, шансів врятувати дитинку не було. Будівля спалахнула, немов сірник. Хатина була повністю охоплена вогнем. Під час гасіння пожежі було знайдено тіло дитини. Друзі постраждалої родини оголосили про збір допомоги. Номер картки ви бачите на своїх екранах. Родина також потребує теплих речей, адже вогонь знищив усе майно. Не залишайтеся байдужими. Добро робити просто.